Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 10 липня. Сьогодні у випуску. Капітально відремонтоване хірургічне відділення відкрили у Сумській обласній дитячій лікарні. Понад 1,5 мільйона гривень виділить область на громадські молодіжні проекти 2019 року. Зірки на сцену. Яскравою концертною програмою Щепкінці закрили 85-й театральний сезон. Окремий конкурс із призначення управителів багатоквартирних будинків, попри рішення виконкому. Та низький рівень явки призовників. Ці та інші питання розглядали на черговому засіданні виконавчого комітету Сумської міськради. Перед початком засідання присутні пропонують включити до порядку денного питання управителів багатоквартирних будинків. Згідно з рішенням, яке виконком ухвалив 27 червня, 183 будинки, які обрали управителів, але мали порушення у протоколах, включили до загального конкурсу. Натомість комісія призначила для них окремий конкурс. Такі дії громадська рада при виконкомі вважає незаконними. Ми надали ці повноваження виконавчим комітетам комісії. Давайте, я вам... Чому це було зроблено? Завтра ще один виключив. Післязавтра два. Да, тому що протоколи будуть надходити. Опубліковано було рішення, за яке виконавчий комітет не голосував. Про це мовлення. Ми чітко піднімемо рішення, за яке ми голосували, протоколи, все це зробимо, проводимо службове розслідування. Але головне, що ми з вами залишили ці будинки, але дали можливості комісії формувати і виключати. Згідно рішення виконкому, 183 багатоповерхівки мали брати участь у конкурсі на загальних підставах. Але з думкою конкурсної комісії, врешті-решт, погоджуються. Давайте ми все ж таки залишимося з тим рішенням, яке є, от, підготуємо до нього зміни, з'ясуємо ситуацію по 183 будинкам. І якщо дійсно вже чинне законодавство, хоч є якась маленька частка того, що може бути судове рішення не на користь мешканців, які сьогодні вже висловили свою якусь думку про те, що ми хочемо, щоб так було, то дійсно давайте цю процедуру проведемо окремо. Далі до порядку денного. Перше питання – призов на строкову військову службу. За квітень-травень до військових частин відправили 58 осіб із 93, які отримали повістку. Ця явка низька. Хто несе відповідальність за це? Я вважаю, це недопрацювання нашого законодавства. Особа, якщо їй вручили повістку і вона не прийшла в військомат, то відповідальності за це немає. До Верховної Ради пропонують надіслати пропозиції посилити відповідальність для осіб, які уникають проходження строкової служби. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Відповідне доручення ми підготуємо. Далі про здійснення місцевого запозичення для фінансування інвестиційного проєкту «Підвищення енергоефективності в дошкільних навчальних закладах міста Суми». Згідно із проєктом, модернізацію мають провести у 33 навчальних закладах. Загальна сума кредиту складає 5,2 мільйони євро. Термін повернення – 22 роки. Ми збільшили обсяг програми на 9 мільйонів гривень. Це кредит Європейського інвестиційного банку на 2018 рік і 87 мільйонів 358 тисяч – це на 2019 рік. Члени виконавчого комітету голосують «за». Крім цього, підтримують електронну петицію щодо будівництва бетонних доріг у місті за умови дотримання вимог чинного законодавства та державних будівельних норм. Тоня Борзеленко, Максим Ткачов, АТВ. Капітально відремонтоване хірургічне відділення відкрили у Сумській обласній дитячій лікарні. Оновили практично все – від підлоги до стелі. Окрім цього, умови для перебування маленьких пацієнтів стали більш комфортними завдяки новим меблям та дизайну. Вартість робіт – більше 2 мільйонів гривень. І кожна копійка, зазначають в управлінні капітального будівництва, використана максимально ефективно. Керівництво області оглядає оновлене хірургічне відділення дитячої лікарні після капітального ремонту. На сьогоднішній день ми відкриваємо після капітального ремонту хірургічне відділення обласної дитячої лікарні. Роботи були розпочаті у нас в прошлому році, в грудні, після проведення тендеру. Кошти були приходящі. В тому році у нас було використано порядка 480 тисяч гривень і 1 800 000 було освоєно в цьому році. Обсяг виконаних робіт, розповідає головний лікар, величезний. Повністю оновлений поверх лікувального закладу.
Вже за тиждень перші маленькі пацієнти, а їх відділення може приймати 30 одночасно, матимуть змогу оцінити умови перебування. Зроблено цілісний ремонт, практично це капітальний ремонт. За бюджетні кошти це практично перше відділення за тривалий час, яке відремонтовано настільки комплексно. Замінено все практично, від покриття на підлогу до проводки, яка зроблена і замінена на сучасну мідну. Після виконання ремонтних робіт залишилися кошти на нові меблі та інтер'єр. Колектив лікувального закладу скористався можливістю і взяв участь у розробці дизайну відділення. Коридори і, ви бачите, потолок, і там ви бачили пано, яке намальоване. Це йде таке обговорення в відділенні, і працівники, які тут працюють, самі обирають цей дизайн, самі обирають колір, щоб він не був там депресивним, а був таким веселим, щоб діти з задоволенням тут проходили лікування. Тому це медичні працівники, які тут працюють, також взяли участь в дизайнерському такому оформленні рішення відділення. Оновлення обласної дитячої лікарні буде продовжуватися, обіцяють посадовці. Хочу вас запевнити, що ми і надалі будемо спільними зусиллями крокувати до ефективного і використання цих коштів, і ефективної медицини на високому рівні. Тому що сьогодні це унікальна лікарня, яка фактично, як вже говорив головний лікар, надає послуги не тільки місту Суми чи якимось пролеглим районам. Це сьогодні по деяким своїм відділенням унікальна лікарня і в області. Тому, а тим більше, коли мова йде про найменших жителів області, ми просто не можемо діяти по-іншому і повинні робити так, щоб рівень послуг тут був на найвищому рівні. Деякі відділення дитячої лікарні не бачили капітального ремонту з 1998 року, коли медичний заклад був введений в експлуатацію. Але протягом останніх 3 років, завдяки спільній роботі обласної влади, народних депутатів та благодійників, ситуація змінюється. Відремонтовані реанімаційне відділення та операційний блок хірургічного відділення. Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ. 600 тисяч гривень. Таку суму виділили із обласного бюджету на проекти національно-патріотичного виховання на 2019 рік. Ще 1 мільйон піде на реалізацію інших молодіжних напрямків. Свою ініціативу громадські організації мають подати до обласного управління молоді і спорту. Національно-патріотичне виховання дітей та молоді є одним із пріоритетних напрямків державної політики. У березні цього року депутати Сумської обласної ради прийняли програму національно-патріотичного виховання дітей та молоді Сумщини на 2018-2020 роки. В даній програмі ми змогли максимально конкретизувати, які саме заходи і, відповідно, які цінності ми вважаємо тими, що підпадають під категорію заходів національно-патріотичного виховання. Ця програма є вивішене на сайті обласної державної адміністрації, на сайті обласної ради. І під час реалізації цієї програми ми ставили для себе декілька надважливих принципів. Перший принцип – це об'єднання громадських організацій, інститутів громадського суспільства над проблемою реалізації національно-патріотичного виховання. Ми говоримо про чітку політику держави на делегування повноважень громадським організаціям. Кожного року в області реалізується понад 400 молодіжних проєктів. Дмитро Лантушенко констатує, збільшується й кількість громадських організацій, які беруть в них участь. Чи це проєкт молодіжний, чи це проєкт краєзнавчий, чи це проєкт екологічний, чи це проєкт національно-патріотичного виховання. Все більше і більше громадських організацій готові брати на себе відповідальності реалізації таких проєктів. Сьогодні, як ніколи, і держава в особі Міністерства освіти та науки, в особі Міністерства молоді та спорту, і обласна державна адміністрація в особі управління молоді та спорту Департаменту освіти та науки готові підтримувати ініціативи на місцях. На реалізацію проєктів 2019 року з обласного бюджету виділили 1 мільйон 600 тисяч гривень. Конкурс проходитиме за 2 напрямками. Перший напрямок – проєкти суто національно-патріотичного виховання. Тобто ті проєкти, які ви вважаєте, що вони підпадають під категорію проєктів національно-патріотичного виховання, можуть бути подані. І в наступному році ми плануємо підтримати ці проєкти. Також є можливість така, що в управлінні молоді та спорту щорічно проводиться конкурс проєктів для всіх молодіжних громадських організацій. Конкурс проєктів буде за напрямком національно-патріотичного виховання на 600 тисяч гривень, як я сказав, і конкурс для інших молодіжних проєктів,
іншого напрямку на суму 1 мільйон гривень. За ініціативи управління молоді та спорту облдержадміністрації змінені умови подачі проєктів від громадських організацій. Ми подавали до міністерства пропозиції і внесли зміни до постанови. Зараз конкурс проєктів для громадських організацій реалізовується відповідно до постанови Кабінету міністрів України. І там в цій постанові вже зазначено, що срок дії громадської організації зменшений від 2 років до 6 місяців. Це значно розширює власне коло від інших громадських організацій. Окрім конкурсу проєктів, говорить начальник управління, існує єдиний календарний план спортивних заходів. Якщо на рівні району, районної адміністрації, школи в тому числі є власне певна ініціатива, то можна подати заявку на управління. Ми розглядаємо також, у нас експертна є комісія, і ми можемо включити цей проєкт до календарного плану роботи управління. До 23 листопада інститути громадського суспільства мають можливість подати свої ініціативи до управління молоді та спорту. Марина Карпенко, Валерій Коваленко, АТВ. Народні пісні, запальні танці навколо вогнища та частування варениками і медовухою. Свято Івана Купала традиційно відзначили у Недрягайлові. Саме сюди за купальським колоритом протягом багатьох років приїздять гості із всього району та області. Цього ж дня разом тут збираються земляки. Щороку на початку липня у Недрягайлові збираються представники Недрягайлівського, Сумського та Київського земляцтв. Депутати, очільники району та ОТГ, письменники, журналісти та керівництво області обговорюють важливі для розвитку району питання та підбивають підсумки роботи за рік. Захід вже протягом багатьох років проводять саме у свято Івана Купала, яке тут, у Недрягайлові, відзначають із особливим розмахом. За традицією розпочинають із конкурсу меду. Видів цього смачного та корисного продукту на огляд гостей велике розмаїття. Пасікою займаюся з 12 років, 64 роки з пасікою займаюся. Саме краще, я вважаю, липовий мед, липовий. А крім липового, ще й гречаний та квітковий. До нього на столах справжній домашній квас та медовуха за власними рецептами. Дуже смач, як квас. Стараємося разом з дружиною, вже третій рік займаємося, приймаємо участь у виставках. Третій рік займаємо перше місце. Переможці обирають за основними критеріями – найкращий напій, найсмачніший мед та найоригінальніша презентація. Я такого різноманіття не бачив вже давно. І медовухи, і квас з меду. Я навіть не знав, що квас з меду. Квас вперше пробую. Медовуху вже пробував колись, а квас вперше. Мені дуже подобається. Рекомендуєте Недрягалів? На Недрягалів взагалі вражає сьогодні. Дивіться, яке свято. Такого свята, мабуть, не тільки в області, а й в Україні мало де побачиш. Можна і запропонувати свою продукцію, скуштувати її і вибрати кращого. Це якийсь стимул для подальшого розвитку, для того, щоб впроваджувати щось новеньке при виробництві своєї продукції. Ми те, що сподобається, те будемо розглядати варіанти, щоб забрати його з собою. Гостей частують і українськими стравами. Вареники з сиром, вареники з капустою, вареники з картоплею, пампушки, галушки. Вражають недрягайлівські святкування щороку, адже в гості кожного разу приїздить все більше гостей. Це свято вже вийшло за межі району, за межі області. Це вже свято, про яке знають на теренах України. Це традиція Недрягайлова, це візитна картка Недрягайлова. Протягом багатьох років місцеві жителі влаштовують масштабні гуляння. Із народними піснями та танцями навколо вогнища водять хоровод, а на воду дівчата-мавки пускають вінки із польових квітів. Беруть, переплітають, можна ниткою, а можна тою травинкою, що й було. Беруть яскраві квіточки, вплітають, щоб було красиво. З якого боку вона приб'ється, з того сужений-ряжений. Свято Івана Купала має язичницьке коріння, проте вже давно стало одним із найголовніших народних свят. А справжнього колориту додають виступи народних колективів. Вони якось такі гордістю говорять про себе, про свою громаду, про своїх людей. Дуже важливо, що сьогодні тут дуже багато молоді. І наше головне, мабуть, завдання, щоб молодь через нас знала свої традиції, поважала своїх батьків, поважала свою батьківщину і любила її.
Недригалівщина має чим пишатись. У районі створено 3 громади – Недригалівську, Коровинську і Вільшанську. Активно залучають кошти на реалізацію освітніх проєктів та будівництво нових амбулаторій. Залучені кошти на створення нової української школи. І це великі кошти, район би їх не одержав ніколи. Велика допомога первинній медичній допомозі. В цьому поучаствував народний депутат України Лаврик Микола Іванович. Велику допомогу надав усім установам, хто просив допомоги. Район зажив по-другому. Люди, які не вірили в об'єднану територіальну громаду, сьогодні, я думаю, що по-другому дивляться. І в нас сьогодні ми ждемо виборів у Тернах. І у нас сьогодні на 72% район покритий громадами. Це успіх. Хотілося б, щоб ті села, які сьогодні ще за браком часу чи бажання не увійшли, треба йти. Я дуже вдячна сьогодні голові адміністрації Миколі Олексійовичу Клочку, голові ради Володимиру Миколаївичу Токарю за те, що велика підтримка була в період об'єднання. Офіс реформ, всі ми тут були. Наші земляки всі, Анатолій Олександрович Піхванов, він заложив фундамент для цієї великої розбудови, тому що до цього потрібно дійти було. Недригалівська громада сьогодні – приклад для інших районів Сумщини, зазначає керівництво області. А свята, засновані на традиціях, як ніщо інше, об'єднують людей. Поєднати приємне з корисним, провели круглий стіл, на якому говорили проблемні питання, співпраці між різними представництвами, між різними громадськими об'єднаннями, багато питань і такого камбеку один від одного почули. Сподіваємося, що це дасть можливість більш продуктивно працювати на благо Недригалівщини і взагалі Сумщини. Господарі свята говорять, кількість гостей, яка вже давно досягла кількох тисяч, це не межа. Наступного року запрошують ще більше жителів області та інших регіонів, аби стати частиною масштабного традиційного святкування Купала. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Корисний для серця, суглобів та зору, а ще покращує фізичний стан та настрій. Так у Сумах пропагують заняття бадмінтоном. Тих, хто зацікавився, запрошують на аматорські турніри. В останньому участь взяли міські депутати. Турнір з бадмінтону серед аматорів проходить в Сумах вже втретє. І з кожним разом, зазначають організатори, залучає все більше гравців. Серед тих, хто вирішив перевірити свої сили – депутати Сумської міськради. Це нас перший раз сюди затягнули. Такой полупрофессиональный, мы тут всем проиграем, но все равно у нас депутатская команда, как бы, я надеюсь, мы не посрамим это высокое звание депутатов. И вот я думаю, этими соревнованиями мы показываем в том, что не только могут молодежь заниматься спортом, а и люди среднего и более старшего возраста, поэтому мы всех приглашаем. У змаганнях беруть участь 20 учасників із Сум, області та Києва. Вообще бадминтон, чтобы вы понимали, входит в тройку самых тяжелых видов спорта, это очень энергичный. Скорее быстрее валанчика не летит никакой другой снаряд. К нам может приблизиться только гольф, там 370 км в час. У нас валанчик летит со скоростью 493 км в час. Что еще может лучше? Це найкращий спорт для того, щоб підтримати себе в тонусі, запевняє хірург Ахмед Саєв Салах. І медицина схвалює заняття бадмінтоном. Він і лічебний вид спорту, і для здоров'я це суперкардіо. Лечебний, чому? Тому що він усилює зрення, добре для сердечної активності, як читається, як дуже хороше кардіо. Ну, звісно, він не легкий вид спорту, як всі думають, що там пляжний бадмінтон, так, ні. Це серйозна гра. Це порівнюється з боротьбою, з бойовими іскусствами і все. За словами організаторів турніру, бадмінтон є популярним видом спорту у багатьох містах України. Суми, впевнені, скоро будуть серед них. Дмитро Сімененко, Сергій Метенко, АТВ. Зірки на сцену. Яскравою концертною програмою за участю щепкінців ознаменувалося закриття 85-го ювілейного сезону у Сумському академічному театрі. Як артистів вітали глядачі та чого чекати сумчанам у наступному сезоні – дивіться далі. Лісова пісня, танго, Гамлет, моя леді. 9 блискучих прем'єр, активна гастрольна діяльність, схвальні відгуки театральних критиків, близько 360 вистав, десятки фестивалів всеукраїнських та міжнародних конкурсів, гран-прі та понад 600 тисяч глядачів.
І це не все, чим дивували щепкінці протягом ювілейного театрального сезону. Мабуть, вперше за всю історію театру 17 разів переходили кордон Сумської області. Тобто ми 17 разів представляли Сумщину за її межами. Ну, це такі міста, як Харків, Полтава, Київ, Львів, Одеса, Чернігів. Ми не тільки їздимо по світу, як то кажуть, ми обслуговуємо і наших мешканців. От є в нас акція така, це наша акція, театр у районі, яку підтримала майже вся Україна. Ми сьогодні завершуємо об'їзд практично найвіддаленіших куточків. Це імідж області. Дійсно, сьогодні, мабуть, багато людей знають про Сумщину і через театр. Сьогодні у нас чудовий концерт. Він називається дуже скромно, але це дійсно так. Зірки на сцену. І ось довгоочікувана мить. Зірки на сцені. Актори, артисти балету, оркестр, солісти демонструють свою майстерність. Неперевершені виступи, класичні та сучасні композиції, хореографічні постановки зривають овації глядацької зали. Постановник феєричної концертної програми «Зірки на сцену» Роман Козак. Закриваючи сезон, ми беремо знову ж таки можливість показати кожного, показати потенціал кожного артиста. І тому наша якби концепція сьогоднішнього закриття – це концерт, де кожен з наших митців зможе себе проявити. Це всі наші артисти хору, це всі наші артисти балету, артисти-вокалісти, артисти оркестру, деякі артисти драми. Ну, чоловік 40 десь, якщо рахувати разом з оркестром, я думаю, 40-50, 30 номерів, кожного своє соло. Народна артистка України Євгенія Серебрякова понад 50 років життя віддала театру. Свою любов до храму Мельпомени видатна акторка висловлює у власній поезії. О, світ театру, що стоїш над світом. Чому притягуєш до себе, як магнітом, а притягнувши раз, що сили маєш, тримаєш міцно і не відпускаєш, і ні до чого не даєш любові, а полониш у музиці і слові, і заставляєш лиш себе любити. Здається, часом вже не годен жити, а відірватися від тебе вже запізно. Ти прикував, як ланцюгом залізним, і не пускаєш світи театральний, а все ведеш нас по дорогах дальніх, тернистих, всіяних камінням гострим, а ти ведеш, ведеш на ці підмостки вмирати й оживати знову. І кожен день на плаху будь готовим покласти голову свою заради тебе. Світ театральний. Слова вдячності та щирі побажання лунають від прихильників. Здоров'я їм і успіхів, і земних благ. І дай Бог, щоб все, що вони собі бажають, все в них збувалося. Театр треба ходити, театр треба любити, театр треба фінансувати, і хай розвивається. Театр – це хорошо. Ми відриваємося від будні, погружаємося в мир іскусства, наслаждаємося музикою, актерським творчеством. Очень це потрібно вот, періодично посещати. У мене тут працює чоловік, актор. Так що буваємо ми тут частенько, приводимо дитинку на дитячі вистави. І завжди з очікуванням і початку нового сезону, і закінчення. Взагалі в театрі подобається? Що саме? Концерт. Я дуже люблю наш колектив Щепкіна і наш театр Щепкіна. Мені дуже подобається те, що вони роблять, як вони роблять. Я порівнювала просто, от,
люблю так побывать в других городах и сравнить с другими театрами. И я вам скажу, что наши выглядят всегда очень достойно. И у меня всегда такая гордость прям вот за наших щепкинцев. Нагородити почесними грамотами за високу професійну майстерність працівників театру та привітати митців завітали обласні посадовці. В цьому сезоні, там, де був присутній, це, звичайно, було таке незабуваємо дійство. Дуже класні постановки, класні костюми, сучасні. Велика подяка від цієї адміністрації колективу, керівництву. Микола Михайлович робить велику справу режисерам, технічним працівникам. Всім від нас велика подяка і вітання. Ви доступитесь до наших сердець, щоб у нас була цивілізована нація, духовна нація. Щоб у наших головах була не теорія війни, а теорія миру. Щоб ми розвивали Україну, Україна була заможньою державою. Ми вітаємо сьогодні від управління культури, від його очільника Олени Мельник. Вітаємо всіх нас із закінченням 85-го театрального сезону. Попереду у нас великі звершення, великі плани. І ми надіємося, що ви будете вдячними глядачами того, що напрацюють наші театральні митці. Новий театральний сезон обіцяє бути не менш насиченим. Попереду на прихильників чекає новий репертуар. Ми йдемо, зачиняємося і йдемо в таку, сказати, відпустку, але душа творця і його мізки ніколи не відпочивають, звичайно. І ми йдемо вже з думками про новий сезон, про його відкриття. І це Едмон Ростан, Сірано де Бержерак. Теж масова, абсолютно масова, потужна робота, до якої буде залучений харківський головний режисер Калаян на постановки боїв, тому що це гасконці, це 17 століття, це великі масові сцени. І я думаю, це має бути нове полотно якогось іншого жанру, але не менш вагоме, як ми відкрили цей сезон. І знову зірки вийдуть на сцену. Марина Карпенко, Валерій Коваленко, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви, як завжди, можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся із АТВ.